Це ніякий не ремонт і про ремонт не йдеться. Так, справді, декілька тижнів назад говорили про те, що деякі частини парку, враховуючи те, що діти катаються на самокатах з пегами, вони нищаться швидше, але розуміємо, що роз'яснювальна робота, ну, напевно, що це діти, тобто можна їм пояснювати, але тим не менше, напевно, кататися будуть. Тому просто в таких місцях попросили підрядника, щоб він виконав захист з нержавіючого кутника. Тут проєктом не передбачено було частину робіт. Наприклад, лавиці, а вони ввечері постійно зайняті, тобто ми докупили певну частину лавиць, ми побачили, що 4 опори не справляються і поставили додатково ще 2, вони теж досить дорого вартують. Також тут повністю не було передбачено озеленення. І ще потягнула трошки додаткові кошти робота по влаштуванню от саме такого бетону стопінгом. Тобто це верхній шар, який затирається в свіжий бетон, але він довговічний і по ньому комфортно кататися. Тобто це не просто бетон, а насправді такий зміцнений верхній шар. Тобто всі ці роботи є. І взагалі не йдеться ні про який ремонт. Відеонагляд теж не був включений, тому що ми, коли говорили про відкриття, ми ж розуміли, що діти вже катаються і треба було його відкривати. Але так само ми ще з відеоспостереження якраз в той період робили, отримали акти і так само вже ті акти треба було оплатити. Цей проект досить довго тягнувся, тобто були цифри, але і по ходу ми давали зміни в проект. Тому що побачили, знову ж таки, якщо по освітленню взяти, побачили, що 4 опори, недостатньо рівномірно лягає освітлення. Замовили ще додатково 2 середні. Так само було вирішено стопінгом, так само вирішили з озелененням.